Доброго дня. Це символічний подарунок від першого міського для Аліси, який перший рік. Так що ми до вас у гості. Ну і зараз хочемо спитати, як справи в неї. Все добре, проходьте, там вже зробимо більше. Давайте. Маленькій Алісі Шевчик виповнився один рік. Із нагоди цієї дати приїжджаємо в гості до іменинниці. Зовні дівчинка нічим не відрізняється від своїх однолітків, така ж усміхнена та відкрита до всього нового, що є в її житті. А все завдяки ін'єкції найдорожчих в світі ліків Зогенсма, вартістю в понад 2 мільйони доларів, яку вона виграла в лотереї від компанії-розробника в червні цього року. Це знакова подія в родині Шевчиків. Тот момент, коли вводили лікарства, це було... Для нашей семьи очень важное событие, потому что многие семьи мечтают с детками с таким заболеванием, мечтают получить такое лечение. Після народження лікарі діагностували в Аліси рідкісне нервово-м'язове захворювання, хвороби Вердінга-Гофмана або спинальна м'язова атрофія першого типу. Недуга була причиною слабкості м'язів, а потім і атрофії. Як наслідок, дитині було важко дихати і практично неможливо ковтати. Життя маленької могло врятувати тільки укол препарату Зогенсма. Кошти на нього збирали всім світом. Перше її движення, коли вона почала піднімати ручку і розглядати свої пальчики, і ми плакали навіть від цього. Того, что вот новое движение, она смотрит на свои пальчики, изучает их. И так вот постепенно вот, каждое наше ее движение для нас праздник. И вот мы очень рады судьбе, Богу, да, что вот мы смогли получить такое лечение. И у нас по чуть-чуть все получается. Батько Аліси – сапер-рятувальник. Наприкінці травня цього року, ще до звістки про виграш уколу, колеги з ДСНС підтримали родину і долучились до благодійного ярмарку. На арт-майдані вони представили містянам, з чим контактують по роботі. Це вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни та знахідки зони проведення АТО та ООС. Коли Аліса виграла такий життєво необхідний препарат, несамовито раділи за неї. А тепер щодня батьки помічають позитивні зміни на краще в Аліси. Дуже велике позитивне улучшення. Вона уже и может немножко поесть, там 2-3 ложечки жена моя ее кормит. И она ручки у нас поднимает, как раньше руки вообще у нее как бы практически не двигались. Теперь она может сама соску, вот мы даже замечаем, соска рядом лежит. Она вот так поворачивает голову и рукой тянется к соске, и сама же ее, она уже научилась и поняла, что это движение. Она не знала, что это такое, ну, например, движение есть. Соску вона свободно держить. Щодня батьки займаються з Алісою. Вона носить невеличкий спеціальний корсет, який є додатковою опорою для хребта та м'язів спини маленької, допоки вони не стануть сильнішими. Окрім того, займаються спеціальними вправами, які розминають різні групи м'язів тіла дівчинки. Маленька у ванні вже починає потроху рухати ніжками, чого не було раніше. Але батьки певні, головні перемоги в її Аліси ще попереду. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, перший міський.